Так, друзяшки, вітаю. Знову ми з вами на зачистці території, де стояла армія РФ. І потім з вами покажу вам ще інші дуже цікаві речі. Зараз я вам ящик відкрию, побачите, як воно виглядає. Ось так. Ну тут і снаряд, і заряд. Ось так воно в ящику виглядає, і снаряд, і заряд. Да, вони разом. Так вони ж і потім загружаються, снаряд і заряд. І тут ось таких от ящичків. Зараз ми це все заберемо, щоб місцеві додому не принесли. І не почали. І ось так він там запакований. Зараз ми назад це сезон спокійно. Хто? Там дивись, там може не будь порохів. Зроби. Придеться їй трошки подивитися. Так, ви за технікою безпеки дивите? Так. Увався. Ось все, люди, люди, які вважають, що це краща робота в світі, правда, краще ми в неї не займалися. Росіяни, хто мене бачить, дивіться, ось куди діваються ваші кошти, ось ваші лікарні, дитячі садочки, ось в Україні, губи нас і роби біднішими вас. Подивіться, скільки тут цього всього. Ось ваші дороги, ось ваше все.